шанс. Там, где ты. Слот Сити. На нашій базі НАТО в Естонії є скромне хобі. Ми дуже любимо препарувати і розглядати під мікроскопом російських пропагандистів, що називається вдову. Ну, це коли ти довгий час просто дивишся і акуратно записуєш усі ходи. І все для того, щоб одного разу легким рухом руки макнути всіх останкінських крикунів в погано пахнучу субстанцію. Санкции, которые мы получили в ответ, в целом пошли стране на пользу. Никакие санкции, никакие рестрикции против нас не возымели действия, и мы сохранились как государство, и мы продолжаем развиваться, и страна живет совершенно нормальной жизнью. І цього тижня, до речі, трапилось саме так. Справа в тому, що з початком Великої війни і, як наслідок рекордних для Росії санкцій, із Кремля спустили пропагандістам найважливіший темник, де хоч тушкою, хоч кабанчиком треба було доводити народу, мовляв, з економікою все не просто добре, а навіть чудово. А Росія вибила із 100 стран самим високим темпом інфляції. Ми вообще даже в сотку не входим тех, у кого инфляция высокая. То есть все байки про разорванную в клочья, адскими санкциями, экономику России устаревают стремительно. А вместе с ними тает и миф про изоляцию. Вже від початку подібні розгони виглядали максимально жалюгідно. Адже ніхто ж не забув, як за значно меншого санкційного тиску роботяги в Росії не просто вили, а й опускалися до того, що на камеру читали реп президенту США. Я ходил на работу, движки собирал, было в принципе клево, и вдруг я узнал, что откуда не ждал, привалила беда в виде санкций каких-то там из-за бугра. Мовляв, шановний заокеанський пане, врятуйте містоутворюючі підприємства типу Горьківського автомобільного заводу, а то на Путіна вже нема надії. Хто же, хто слышить нас? Сейв газ, сейв газ. Сохрани рабочий класс, сейв газ, сейв газ. І подібного добра ми можемо показувати пачками, тому, звичайно ж, не можна було не посміхатися, дивлячись, як країни, які прикрутили, якщо не все, то дуже багато чого, в тому числі і європейський ринок газу, всіляко намагалися зробити хорошу міну при поганій грі. Механизм санкций не работает. Кусайте локти. Вот что читалось между строк во время общения президента с премьером. Про ринок газу, до речі, ми згадали не просто так, адже не дарма обидва північні потоки російські ж експерти називали будівництвом століття, навіть важливішими за Кримський мост. І в чомусь їх можна було навіть зрозуміти. 15 мільярдів інвестицій та найпотужніше лобі, насамперед у Німеччині, мали надовго, якщо не назавжди, зробити Європу залежною від Росії. Ось чому і в Кремлі, і в Останкіно святкували закінчення будівництва та запуск газової лінії. Була завершена укладка труб першої нитки газопроводу «Северний поток-2». Тобто все. Ніхто вже нічому помішати точно не зможе. Поздравляю, друзі, це наша победа. Адже крім геополітики, все це означало і стабільність економіки РФ. Як мінімум тому, що європейський газовий ринок навіть не роками, а десятиліттями був основним коритом величезної країни. Колосальна по своїм масштабам успішна політика нашої країни. І ось коли все це будівництво століття раптом перетворилося на будиночок для бичків та камбал, зафиксировали взрывы в районах утечки газа на российских газопроводах «Северный поток» и «Северный поток-2». Обе магистрали «Северный поток-1» и «Северный поток-2» вышли из строя. Стало остаточно зрозуміло, що у довгостроковій перспективі Росії кранти. І так це, напевно, звучить грубо, але правда саме така. Іншого такого наповнювача бюджету країна, в якій не виробляють навіть цвяхи. У нас гвозди импортные, не буду называть страну, догадайтесь трех раз. Мы даже гвозди сами не производим в стране, которая выпускает столько металла. Точно не знайде. Отже, крах экономики России мав складатись з наступних етапів.
Спочатку проїдання останніх резервів, потім включення друкарського верстата. Власне, до цього етапу, судячи з откровенні закликів депутатів Держдуми, Кремль вже підійшов у притул. Уже появляются такие разговоры, скоро деньги закончатся. Так как раз у нас все это есть, и деньги под это всегда может государство, ну не пугать слово напечатать, выпустить, обеспечить, и тем самым заработает наша экономика. Ось тут дуже хочется уточнить, так а навіщо друкувати рублі? Адже ви всім хороводом мало не порвались від криків, мовляв, спроби економічного тиску на Росію провалились. І несмотря на, ще раз повторюсь, давлення серйозніше зі сторони Запада, экономика, конечно, сейчас демонстрирует определенный успех, который и не ожидали много. Трудно, слава богу. Это слава богу, что наше правительство справилось с этим. Они же просто от этого с ума сходят. Как это так? Почему это не работает? Если кто-то ждет краха российской экономики, его не будет. Та той самий Соловьев навіть у прикладу сім рідну батьківщину ставив, розповідаючи, як і інфляція в Росії мінімальна. І рубль міцний, як ніколи, і безробіття практично нема. Наша экономика доказала себя гораздо более эффективной, чем любая другая. Падение экономики, как сказал сегодня Мишустин, будет меньше 3%, гораздо меньше, чем ожидалось. Темпы инфляции у нас меньше, чем во многих западных странах. Рост цен у нас существенно меньше, чем во многих западных странах. Безработица у нас на очень низком уровне. И уже тогда хотелось ему просто в обличчя рассмеяться, мовляв, ты пока что дедусю потряси кулачком. В результате санкций. Мы вошли в десятку крупнейших экономик. При этом до 2014 года мы были 9-й, сейчас мы уже на 8-м месте. Так что возникает вопрос, а нельзя было раньше санкции против нас ввести, мы бы уже далеко поднялись. А мы уже с фактами поговорим десь за півроку. Тем більше, що найчастіше доводити щось і пропагандистами глибинному народу штука зовсім невдячна. Адже, по-перше, у путінській Росії є залізний аргумент під назвою «Ви все врете». А по-друге, які взагалі можуть бути докази, коли особисто Путін розповів про міцний рубль? Проти Росії розвернута безпрецедентна санкційна агресія. Вона була націлена на те, щоб в зжаті строки, по суті, смяти нашу економіку. Этот расчет, як ми бачимо, як, собственно, всі бачать, не оправдався. Уровень цін в Росії практично не змінився. А російський рубль став одною з самих сильних валют світу з початку року. А цар – відомий експерт широкого профілю. І брехати точно не буде. Упала стоїмость рубля. Він трохи обесцінився. Ну, на 30%. От смотрите, ми раніше продавали товар, який стоїв 1 долар. А отримали за нього 32 рубля. А тепер товар продали на рубль. А получили 45. Доходи бюджету увеличились, а не уменьшились. Більше того, новий світовий порядок, оголошений Путіним після початку спецоперації, припускав, що саме рубль з усіх ринків витіснить долар. Перенос платежей в рублі і, відповідно, в Росію дає можливість Росії забирати ту часть благосостояння, яку отримує Західний світ за счет того, що він производит то, что нужно всем. Доллары, евро. Россия начнет производить рубли в том смысле, в котором сегодня это делают западные страны. И хотя настолько дивные фантазии одразу звучали, как анекдот, россияне слухали и триумфовали, мовляв, о, знатимуть буржуи, как России пакостить. Такая постановка вопроса, торгуйте, покупайте у нас в рублях, подрывает смысл санкций. Если рубли всем нужны, а доллары внутри России больше не ходят. И внешняя торговля наша ими же заблокирована. То спрос на доллары снижается, а на рубли растет. Але, як і очікувалось, тріумф змінився на подив, коли нібито найстабільніша валюта у світі почала системно здавати позиції. Тобто по телевізору, як раніше, все добре і прекрасно. Последні пару місяців у нас начался, ну, по крайней мере, потенциально серьезный экономический подъем. Прогнозировали двузначный спад, но в итоге Российская Федерация выходит на рост. А людина йде повз обмінника, там за зелений американський папірець вже не 60, а 80 дерев'яних дають. Еще раз повторюсь, курс у нас придерживается рыночных принципов.
обязательно плавает в условиях изменения внешнеэкономической конъюнктуры. Да, каких же показателей может доплыть? Вот сейчас уже больше 80 рублей. Понятно. Курс рубля будет иметь тенденцию к укреплению. Це, як ви розумієте, було вже якийсь час тому. Але ще тоді, насамперед, керівники Центробанку мали зрозуміти, що навіть якщо для падіння курсу рубля є об'єктивні причини, то заряджені пропаганди й хом'ячки їм цього не вибачать. Адже падіння рубля ура-патріоти сприйматимуть як поразку нації. Любой из нас вот на собственной шкуре понимает, что 1000 рублей, которая была 5 лет назад, и 1000 рублей, которая сейчас, это две разные 1000. Хотя, казалось бы, дизайн на банкноты не изменился. Ее имитирует по-прежнему Центральный банк России. Более того, возглавляет Центральный банк России все тот же человек. Что происходит? Когда рубль просто при абсолютном бездействии Центрального банка девальвируется на 7% за неделю и на 20% с начала года, это ставит крест на перспективах рубля, как на замене доллара в международных расчетах. И ось на цьому моменте мы прям заплескали в долоні и виразно промовили слово «почалось». У тому сенсі, що система, яка трималась на соплях, почала сипатися остаточно. А павуки в банці, намагаючись відшукати крайніх, почали гризти один одного так активно, що через деякий час істерика почалась вже і у Соловйова. Какого хрена курс так скачет, що над нами вся заграниця тепер сміється? Що самая слабая, одна з трьох самых слабых валют у нас рубль. Благодаря геніальній політиці Центробанка, який даже презирает народ, щоб хоч слово йому сказати о чому-то. Хоча позивний шептун, слід визнать, тримався до останнього. Але йой, так і складно бути придворним блазнем, коли по той бік екрану у всіх пики кислі. Люди не дурні, вони бачать, як змінюються циферки в обмінниках. Тільки ось недавно за долар 80 рублів давали, а нині вже цілих 100. Практически ежедневная рубрика «Рассказ о падении рубля». Сегодня утром на московской бирже доллар поднялся выше 97 рублей. Впервые за последние полтора года евро торговался на отметке в 107 рублей. Это тоже рекорд с марта 2022-го. Тут Соловьева и, пардон, попердолило на всю Іванівську. И вариантов тут два. Або дід так довго брехав про міцну економіку, який пофіг на санкції. На самом деле, плевать на санкции. Что сам у це повірив, и теперь від розчарування, что называется, рве и метає. Когда им говорят, ребят, сделайте то, что вы делали год назад. Но вы сейчас ввели обязательную продажу 22% только выручки, но поднимите до 50. Делайте хоть что-нибудь. Нет, мы ничего. Вы вообще молчите. Вы настолько молчите, что вашими деяниями вы начинаете влиять на политическую ситуацию в стране. Або, що набагато вірогідніше, шептун спочатку все розумів. Просто зараз такий час, що простіше не розбиратися, а знайти край. Саме тому замість дискусії про тонкощі економіки, суперечки на ток-шоу йшли по лінії, а чи були співробітники Центробанку на нових територіях? Скільки сотрудників Центрального банку было на новых территориях? Сколько сотрудников Центрального банка, ну просто свободное от работы время, посетило госпиталя, пообщалось с ранеными бойцами, пожертвовало часть своих маленьких, ничтожно маленьких зарплат разнообразным фондам? Ну, вот просто по-человечески интересно. Они вообще знают, что в стране происходит? Яке це має відношення до курсу рубля, що впевнено падає, га? Чи якби Набіуліна до Донецька їздила, то долар був би по 50 рублів? Ви серйозно? Але саме в таких прикладах чітко видно, на якому дні перебуває рівень усієї російської нібито аналітики. Адже їм куди простіше вигадувати упороту маячню або, наприклад, шукати, хто плете інтриги проти Путіна. У мене вопрос ко всім депутатам Государственной Думы, членам Совета Федерации. Скажіть, пожалуйста, а ви не замечаєте, який зараз у нас курс в стране? Скажите мне, пожалуйста, вы хоть один запрос ЦБ отправили? Чтобы эти люди пришли, объяснили публично. Объясните, пожалуйста, стране, что происходит. Что такого случилось, что такой курс? Ведь это приведет к росту инфляции, к росту потребительских цен. При этом это выпадет как раз пик
на время избирательной кампании. Вы это делаете осознанно, граждане в ЦБ? Ніж чесно визнати, що проблеми справді є. І жодна країна не може безболісно вийти із ситуації, коли раптово втрачає основні джерела доходу. Тобто працюють санкції, чудово працюють. І ось ці запльовані монітори в Останкіно тому найкраще підтвердження. Вам на всіх насрати. Вам плевати. Ви ж ні за що не відповідаєте. Ви ж всі такі незалежні. Вам все можна. Ну окей. При этом мы говорим, вы же год назад показали, что умеете, значит сейчас вы что, разучились? Или это осознанный выбор? Почему вы не общаетесь с народом? Почему вы ничего не говорите? Выйдите, объяснитесь. Еще сильнейше загинатиметься экономика России, то больше будет лайки та взаимных тумаків. И что тут скажешь? Не стримуйте себе, мочите один одного сильнейше. Адже в кожному ударі буде хоч і невелика, але віддача за попередні роки брехні. Де замість гіркої правди людей роками годували фейками. Фейками, за які нарешті прийшла година розплати. Котре підтверджується правило, що сильніше Росія вигрібає на фронті, то сильніше ці людожери намагаються відігратись на мирних жителях. Тільки за останні дні десятки прильотів по невійськовим об'єктам. Хоча, зачекайте, чого це? В одеському гіпермаркеті явно був таємний штаб натовський генерал. Россия атаковала Одессу трижды. Повреждены больше 200 зданий. Полностью уничтожен гипермаркет в центре города. Известно о ранении троих человек. А от у цьому львівському будинку, напевно, квартирувалися, якщо не генерали НАТО, то як мінімум АЗОВ. Але це не точно. Во Львові російські ракети взривались в жилих кварталах. Повреждены частные и многоквартирные дома. В некоторых зданиях полностью сгорели верхние этажи. Хата немає. Кресі нема. І, звичайно, у пропагандістів в Останкіно від такого контенту сталося справжнє свято. Куди не включи. Скрізь посмішки, хороводи, мовляв, ух, як друга армія світу показала всім свою міць. Ночью российские ракеты ударили по Львову, Днепропетровскую, Луцкую и городу Смеле в Черкасской области. То есть удары наши ВКС снова нанесли по тылам украинского контрнаступа. Во Львове прильоты зафиксированы по местам складирования западных боеприпасов. Виглядає все це максимально жалюгідно. Адже на війні заведено пишатись взятими територіями, а в Росії нічого подібного не відбувається вже щонайменше з півроку. Більше того, у найбільш кровожерливих любителів бомбить Україну ракетами – должны быть жесточайшие удары по всем крупнейшим городам Украины. Жесточайшие. Да плевать на нее. Пусть сгорит она вместе с нацистами. Миттю включается режим «А нас то за що», коли мова заходить про ракетні удари у відповідь. Тільки подивіться на ці перелякані пики під час обговорення німецьких крилатих ракет, які незабаром отримає Україна. Германия все-таки хочет передать Украине ракеты «Таурус». Кабинет министров пришел к консенсусу в этом вопросе. Если немцы поставят эти «Таурусы», это хорошие ракеты, между прочим, но если они поставят, я думаю, нашему МИДу тогда нужно поднять просто самый настоящий скандал. А может быть, мы объявим, наконец, прекратим вот это кокетство и скажем, что мы считаем законной военной целью заводы, склады и пути транспортировки этих ракет. А Олюшка Скабєєва взагалі назвала ракеты «Таурус» навіть не червоними, а бурими лініями. Берлин готов объявить о поставке крылатых ракет «Таурус» с дальностью полета более 500 километров. Это весь Крым, Ростов, Краснодарский край. То есть не просто красная линия, это наша бурая-бурая линия. І що ви зробите тепер? Потрясете кулачком? Адже зараз багатьом вже очевидно, що єдині бурі лінії, про які варто реально говорити, знаходяться на спідній білизні російських чиновників і пропагандістів. Останні договорились до того, що заявили, мовляв, бити ракетами по Росії нечесно. І взагалі так роблять тільки варвари. Це абсолютно ірраціональне желання. Взагалі, як би желання розрушати, воно ірраціональне. То есть разрушают, как правило, варвары, которые приходят на место более развитой цивилизации. И первое желание там в горячке войны, из Колизея наделать извести.
Вот, і не більше того. Добре, Мардан, що ви не варвари, правда? Тобто це ж треба було зовсім скломивачем мозок свій імпорта замістити, щоб брякнуть подібне. Розрушають, ну, як правило, варвари. Втім, позивний Квазімодо системно генерує підходящий контент. За що йому респект від усієї бази НАТО. Адже якби не було в ефірі Додіка Мардана, як би ми, наприклад, глумились над вологими історіями про найкраще у світі російське ППО. Наша система ПВО і ті солдати, ті офіцери, які носять петлицы и шевроны этого рода войск, они лучшие в мире. Сегодня они лучшие в мире. Не, зрозуміло, що смішні подібним чином заспокоюють себе. Але ж є факти, яких більш ніж достатньо. Візьмемо, наприклад, командні пункти російської армії. Не встигли всією Росією генерала Цокова поховати, як буквально днями у Юр'ївці під Маріуполем новий салют. ВСУ випустили дві дальнобойні ракети в направлінні населеного пункта Юр'ївка. Причому важливо – салют із результатом. Цього разу на нараду до Цокова вирушив полковник Ковальов. І це тільки те, що Росія вже визнала. 14 августа 2023 года в результате авиационного удара ВСУ ракетами «Шторм Шэдоу» по селу Юрьевка Мангушского района ДНР погиб наш дорогой друг, полковник Ковалев Виктор Анатольевич. Человек слова, настоящий офицер и профессионал. Тоже рекомендую Мардану взять интервью у Ковальова щодо кращого у світі ППО. Хоча, ой, воно, напевно, дуже небагатослівним вийде. З іншого боку, для країни, яка звикла жити не фактами, а гаслами, можливо, і таке підійде. Люди навіть з ганебних звітів із фронту примудряються перемоги робити. І це така сама укатайка, як у випадку з найкращим у світі ППО. Контрнаступление Украины продолжает захлебываться. Для боевиков ВСУ каждая попытка наступления заканчивается очень большими потерями. Попытки контрнаступления уже очень долго длятся и по факту остаются провальными. Загалом, скільки б Росію не принижували і не гнали на фронті, але пропагандисты наполегливо продовжують покрикувати про провал контрнаступу. Успехов на поле боя нет. Уже западная пресса просто ну, не то что открытым текстом, а уже криком кричит, да, о том, что, ребят, ваш контрнаступ оказался пшиком. То вот это наступление Украины распиаренное практически уже все остановилось. Причем роблять вони це із завидною регулярністю тупо кожен ефір. Судя по всему, где-то примерно в августе, край, в сентябре контрнаступ окончательно выдохнется. Так от, поки на федеральних каналах панує своя атмосфера і несеться подібна бравада, Росія продовжує втрачати не тільки території, а й конкретні населені пункти. Так, у тій же Донецькій області, на межі якої Пушилін колись збирався вийти за два дні. Денис Пушилін, до виходу сил ДНР і ЛНР на границі Донецької і Луганської областей остались считані дні. З чатіка «Росія» вийшло ще одне село. Ми не встигли минулого тижня анонсувати наступ Сил оборони України на Урожайне, як оп, і чмоні роблять звідти епічний забіг. Та такий гарний, що між солдатами російської армії одразу починається глобальний срач. Із взаємними звинуваченнями у боягузтві. Проблема в удержании села по большей части связана с отсутствием желания оборонять его со стороны 36-й армии. Танковые подразделения 37-й бригады отказывались поддерживать пехоту в боях за Урожайное, мотивируя это тем, что танки якобы уничтожаются сразу после заезда на огневую позицию. Пехота бригады отступила из всех лесополос восточнее Урожайного еще 10 числа. И надмирные тязи до спиртного. На деле же половина бригады занята распитием алкоголя в тылу, а офицеры не способны привести их в чувство. Но по какой-то причине 37-ю бригаду продолжают кидать на важнейшие участки фронта, которые они успешно и оставляют врагу. Але вгадайте з одного разу, чи знає глибинний народ у Росії про такі негативні успіхи своєї армії? Спойлер – звичайно ні. Адже на федеральних каналах, якщо і згадують Старомайорське та Урожайне, то виключно побіжно. А мамкіни воєнкори брешуть настільки завзято, що протягом одного ефіру перечать собі ж. Я не думаю, что там что-то светит ВСУ в ближайшее время. Но они показывают войну. Это в цирке называется продажа номера. Це, наприклад, Стешин. Виливає на голови загонам Путіна солодку перемогу. Мовляв, ніхто не здавав Старомайорське. ЗСУ туди зайшли, сфотографувались і тут же втекли. Я был на Времевском выступе в тот момент, когда, примерно неделю назад, когда они пытались атаковать Старомайорское. Там многие, наверное, видели этот отчетный ролик ВСУ. Они заскочили в поселок, быстро сфотографировались с флагом.
українським і швидко оттуда свалили. І тут, напевно, можна було б сперечатися, намагатися щось довести, але нащо напружуватися, якщо російські пропагандісти так забрехали, що і самі все зроблять. Загалом, після Стешина перший канал включає воєнкора на прізвище Коц, і перемога миттєво перетворюється на зраду. Що касається Врємівського виступу, то там продовжуються попытки продвинуться от Старомайорского в сторону Урожайного, но все эти попытки пресекают. В сенсі ЗСУ зі Старомайорського на Урожайне наступають. Так вони ж тільки сфотографувались і одразу ж втекли. Це ж от тільки що Стешин розказав. Але таке трапляється, коли перш ніж брехать, останкінські балаболи забувають домовлятися. І прямо під час прямого ефіру викривають одне одного. Вони пытались атаковать Старомайорское. Вони заскочили в поселок, быстро сфотографировались с флагом украинским и быстро оттуда свалили. Там продолжаются попытки продвинуться от Старомайорского в сторону Урожайного, но все эти попытки пресекают. Втім, и той самый Коц, как мы уже казали, розповів росіянам далеко не всю правду. Урожайне теж не вистояло. А в російських телеграм-каналах вже пишуть, що глибина прориву ЗСУ може збільшитись ще на 8 кілометрів. Урожайное, Волноваховский район, Донецкая Народная Республика, Россия. В течение дня была попытка ВС России зацепиться за южную окраину населенного пункта. Но в итоге указанные силы из него ушли. Высока угроза сдачи без боя территории Российской Федерации села Завитне-Бажання и отхода на глубину до 8 километров за зубы дракона. И как тут не згадать Олюшку Скобееву, яка, захлинаючись, розповідала, что за стабильность линии фронту Путин відповідає своєю репутацією. Факт, который неоспорим. Даже на Западе Россия не отступит. Президент России поставил свою личную репутацию на успешный исход СВО. И в частности, надвигающегося сражения. Что там, Ольга, как у деда репутация? Зробіть через Пескова запит, нехай сухість штанів перевірить. Ну а поки не можна не відзначити, наскільки ж завзято приховують від росіян будь-які невдачі на фронті. Ми чисто заради спортивного інтересу свіжий ефір Соловйова включили. Україна доіграється до того, що її не буде взагалі навіть в планах якихось, не то, що там на карті. По суті, цікавило лише одне питання. Скажуть народу про здачу двох селищ чи ні? Якщо говорити чесно, то ми очікували побачити якісь відмовки, скиглення про сіру зону, але реальність шокувала настільки, що просто немає слів. Тут навіть не потрібно нічого говорити, просто послухайте самі. Нет проблем, мы дальше возьмем. Почему мы исходим из презумпции нерушимости территориальных границ Франции, Германии? Какое обоснование существования Германии в этих границах? Кто-нибудь может мне объяснить? А теперь проговорим. Россия вкотре сдає территорию, яку у Конституции прописала як свою. Тобто правило «подобається, не подобається, а Росія зменшується» знову боляче б'є не тільки по носі, але й по самолюбству. Та росіяни замість того, щоб усвідомити і прийняти реальність всерйоз, обговорюють взяття Берліна, відтворення НДР. Я сподіваюся, що в цей раз уже куди нога русского солдата встанет, там останется. Уже оно туда не уйдет, да. Поэтому из Берлина не уйдем. У меня вообще большой вопрос, где ГДР? Надо пойти поискать. Взяли, сожрали ГДР. Чистая аннексия. Ну и своих чмонь на Елисейских полях. А что, нам надо еще Макрона с сапогом вышибить из Елисейского дворца? И тут уже незрозуміло. Сміятися, плакать, чи одразу викликать прямо до студії швидку допомогу. Який Берлін? Який Париж? Куколди ви жалюгідні? На що так далеко ходить? З Урожайного почніть. Чи там не можу, а ось у Берлін, будь ласка. Вам самим не соромно від таких протиріч. Там есть ряд земель, которые не хотят Бавария, и не поддерживают никаких войн с Россией. Им это не надо. Почему мы относимся к ним как к некое единому государству? Я вообще не считаю их законным государством. Нам надо Шольца за ухо и в кутузку. Хоча соромно та росіяни – це слова, які банально не можна вживати в одному реченні. Пам'ятаєте, як вони починали війну з пафосних розповідей про порятунок українців? Не случайно эта военная операция называется «Спасение». І ми їх, Майкл, уже звіні, пожалуйста, спасаємо. Тепер от вони серйозно обговорюють питання, як жити після того, як доведеться вбити 70% українців. України взагалі не буде. От ви представляєте, що останеться, достанеться Росії, 60-70% населення уничтожено, населення нет, а якщо і є, то це либо ампутанти, либо пенсіонери, либо діти. Да ні, ну своє-то ми все встановимо. Ну а що, такі нормальні антифашисти? Навіть Гітлер стільки українців не вбив. Втім, те, що рашисти давно переплюнули фашистів, вже давно ні для кого не новина.
Тішить лише те, що і у військовому, і в політичному плані путінська помийка до своїх фантазій не доросла. А тому дозволимо цим жалюгідним і надалі насолоджуватись віртуальними перемогами, залишивши Україні реальні. Так, нехай поки що й не такі великі, як хотілося б, однак кожна з них – це реальний крок до такої довгоочікуваної перемоги. Відносно нещодавно в Росії святкували День військово-морського флоту. И сегодня день ВМФ. Праздник тех, кто защищает интересы нашей страны под славным Андреевским флагом. Военно-морской флот России к проведению главного военно-морского парада готов. И, как заведено у подобные даты, и військовые чиновники грязно надували щеки и активно трусили кулачком. На протяжении веков наш флот был и остается нерушимым стражем рубежей Отечества. Его гордостью и славой. Флот сохраняет свой высокий боевой потенциал и обеспечивает России статус великой морской державы. Виглядало все это как минимум дивно, а святкування здавались максимально недоречными. Наш военно-морской флот сейчас в такой форме, что с ним приходится считаться всем остальным в любой точке мирового океана. Адже якщо відкинуть весь дутий пафос и подивиться на сухі факти, стане зрозуміло, тут варто плакать, а не хороводи водить. И мы это говорим не тому, что мова про вороги. Ну, судіть самі. Диваки роками по телевизору собирались громить на воде НАТО. Численный и очевидный технический перевес явно на стороне России. 125 старых натовских кораблей против наших 260. В случае реальной военной угрозы в Черном море Россия сможет поднять по тревоге не только многочисленный флот, но и мощную авиационную группу. А это около 300 современных истребителей, более 200 штурмовиков Су-25, свыше 70 стратегических бомбардировщиков Ту и около 40 дальних бомбардировщиков Ту-22М3. Але замість війни з НАТО розпочали війну з Україною, чий флот самі росіяни називали москітним, і активно з нього потішалися. Уничтожение українських вооруженных сил будет произведено силами наших ВКС, и все. Ну а флот этот москітний буде потоплен силами Чорноморського флоту, там проблем нет вообще. Здавалося, сили настільки нерівні, що день-другий Чорноморський флот РФ швартуватиметься в порту Одеси. Але натомість Україна почала системно громити російські корита. В результате атаки на порт в захваченном российскими военными Бердянске подбит российский большой десантный корабль «Саратов». Еще два больших десантных корабля получили повреждения. Коли в Бердянську зайнявся і пішов на дно великий десантний корабель «Саратов», а інші ганебно пустилися на утіки, росіяни сприйняли це як неприємну випадковість. Мовляв, раз на рік і ВМС України стріляють. Однак яким же було їхнє розчарування, коли за «Саратовим» демілітаризували і десантні кораблі класу «Серна». При попытке доставить на остров Змеиный зенитно-ракетный комплекс «Тор» ударом с воздуха был уничтожен российский большой десантный катер на воздушной подушке типа «Серна». Минимум 4 «Раптори» та буксир «Василь Бех», який намагався доставить на острів Змеиный систему ППО «Панцир». Военно-морские силы Украины заявили об ударе по буксиру Черноморского флота России «Василий Бех». Киев уверяет, что корабль потоплен. Тоді за поребриком досить показово занили, мовляв, жах, алярм, фашизм, а буксир то за що? І ми навіть не будемо нічого пояснювати, а просто нагадаємо лицемірам ось ці кадри. Дай йому справа! Дай справа, блядь! Давай, блядь, держаться всім, блядь! То що, задавили? Отримали задоволення, а тепер раптом з'ясувалось, що у такі ігри можна грати удвох. І москітний флот, над яким в Росії так сміялись, став настільки боляче бить по носі, що деякі зазнайки примудрились втратити ще й свій флагман. В російському міністерстві оборони прокоментували ситуацію з ракетним крейсером «Москва». Це флагман Чорноморського флоту. При буксировці в порт назначення корабль, виражаючись воєнним язиком, потеряв устойчивість із-за повреждення корпуса. В условиях шторма крейсер затонув. Екіпаж удалось евакуювати. І кілька днів цинічно брехали народу, мовляв, на крейсері «Москва» все добре, а команда врятована. Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера «Москва» нет. Все моряки были вовремя эвакуированы. Весь абсолютный экипаж, а это порядка 500 человек, эвакуирован. Находятся в безопасности. І ось ця брехня і танці на кістках не чужих, а своїх загиблих моряків набагато яскравіше символізують російські ВМС, ніж будь-які красиві, але порожні слова. Бо очевидно ж, з моменту загибелі підводного човна «Курськ» і люди в погонах, і чиновники в Кремлі могли зробити роботу над помилками. Могли,
Але не зробили, бо ж простіше просто збрехати, аніж спробувати змінити систему. При проведении учений Северного флота в установленное время вышла на связь многоцелевая атомная подводная лодка «Курск». По предварительным данным, на корабле произошли неполадки, в результате которых подводная лодка была вынуждена лечь на грунт. С подводной лодкой установлена связь. Имеется контакт с личным составом. Ці сюжети новин часів загибелі Курська у сучасній Росії згадувати не люблять. Насамперед тому, що з роками брехня Путіна і його чинуш здається особливо цинічною. Та й холопи, дивлячись на події тих днів, можуть провести паралелі з нинішніми зальотами, коли по телевізору крики та бравада. В Санкт-Петербурге сегодня вся мощь военно-морских сил России, точнее ее срез, так, чтобы у потенциального неприятеля не осталось и тени сомнений. На море тягаться с нашей страной смысла нет. А на деле выявляется, что король гору. И цю наготу не приховать ніякою пеленой пропаганды. Задаем, например, как у своих сюжетах-агитках останкинские крикуны выхваляли Курск и Москву. На Западе ее окрестили «убийца авианосцев». Субмарина стоимостью около миллиарда долларов США может потопить ударную авианосную группу. В Севастополь вернулся флагманский ракетный крейсер «Москва», известный как «убийца авианосцев». Мамчині винищувачі американських авіаносців змушували тремтіть серця ура-патріотів біля екранів. Людей переповнювала гордість за країну, мовляв, браво, Путін, підняв флот з колін. Саме тому, навіть після перших новин про якісь там проблеми на Курську, глибинний народ не надто й хвилювався. Мовляв, спокійно, по телевізору сказали, що всіх врятують. А там же ж брехати не будуть по телевізору, правда? Адмірали утверждали, що екіпаж в нормальному состоянии і має достатньо кислорода на 2 недели. Приїхав какой-то представитель. Он стал нам говорить технические какие-то данные, что там есть люди. Мы делаем все. Еще вот несколько дней людей мы оттуда доставим. И как же все это нагадывало первые годы после прильоту по Москве? Де и Скабеева, и другие пропагандисты долго туманили, изображаючи цілковитий спокій. Очаг возгорания на крейсере «Москва» локализован. Открытого горения нет. Флагман Черноморского флота сохраняет плавучесть. Однак швидко з'ясувалось, так само вдавати, що все чудово, довго не вийде. Наприклад, тому що славнозвісний флот виявився настільки величним, що тупо розпиляв на метал, або здав в оренду всі глибоководні апарати, здатні проводити рятувальні роботи в таких ситуаціях. Просто-напросто у русских не было ни одного действующего спасательного колокола, а 2 из их 4 мини-субмарин были заняты, зарабатывая валюту перевозкой туристов для осмотра «Титаника». И на всем північному флоте не нашлось навіть водолазів, здатних працювати на відносно невеликій глибині. А где же наши глубоководные водолазы? Извините, глубина-то ведь 100 метров. Мне ответили, у нас есть водолазы, которые могут спускаться на глубину только 60 метров. Родзинкою дійства стало особливості конструкції самого Курська, бо ж навіть старші підводні човни, збудовані на Заході, передбачали самостійну евакуацію підводників у разі аварії. А ось новітня гордість російського флоту апріорі не давала екіпажу такого шансу. Эти планы открывают шокирующую правду. Этот люк был разработан с целью не позволить людям выбираться собственными силами. И в керівництві ВМС знали про це від самого початку. Знав усі ці нюанси і Путін. А тому єдиним варіантом врятувати підводників Курська було звернути за допомогою до тих самих норвежців. Їхнє обладнання та групи рятувальників якраз знаходились неподалік. Але в Кремлі, очевидно, вважали, що приймати допомогу від НАТО ганебно. А тому кілька днів просто імітували бурхливу діяльність. Все, що можна робити для спасіння лодки і екіпажу, все моряками підприймається. Вся необхідна техніка є, але мішає шторм і крайне неудачне місце аварії. Усі байки про шторм, до речі, це точний маркер того, що російський флот мав реальну і дуже серйозну проблему. І тут знову ж таки проведемо аналогії з Москвою, де на фотографіях був повний штіль, а всі канали пропаганди навпаки розповідали, як страшенно штормило. Стало известно, что ракетный крейсер «Москва» затонул при буксировке в порт. Как рассказали в Минобороны, это произошло во время шторма. Так ось, під час рятувальної операції на Курську брехня про шторм неабияк обурювала навіть окремих пропагандистов. Шторма в течение 8 дней не было. О шторме или о волнении сообщали ровно 2 дня, в понедельник и вторник. Потом, в среду, о шторме не было уже ни слова. На глубине 100 метров, где лежит лодка, шторма не было. Корабли
место спасательных работ не покидали, значит, волнение позволяло оставаться и работать. Проте зрада в ефірі тоді глобально нічого змінити не могла. Путін одразу вирішив, показуха важливіша за життя холопів. У тому сенсі, що велика Росія не може принижуватися заради життя якихось 118 осіб. 11 стран НАТО предложили свою помощь России, но в Москве заявляют, что в этом нет необходимости. И наибольший цинизм в том, что саме ці люди в Кремлі з роками після трагедії Курска почнуть використовувати слоган «Своих не бросаем». Важно зафиксировать еще один главный принцип страны – «Своих не бросаем». Мы своих не бросаем. Это, кстати, часть нашей идеологии. А вже ж, не лишаєте. І на Курську не покинули, де в результаті норвежці через багато днів змогли відкрити люк всього одним ключем. Норвежці відкрили, извините мене, одним ключом. Люк 9-го відсека. Ну, було вже пізно. І на крейсері «Москва» теж не покинули. Ось тільки по телевізору екіпаж нібито вижив. Екіпаж удалось евакуювати на інші кораблі Чорноморського флоту, знаходившися в районі всі, сообщають Міноборони, живо-здорово. А похоронки надходять і досі. У тому числі сім'ям строковиків, яких у зоні так званої спецоперації взагалі бути не могло. Отец моряка-срочника с крейсера «Москва» получил официальное свидетельство о смерти его сына Егора. Стало известно имя еще одного срочника с крейсера «Москва», который затонул в Черном море в середине апреля. Сергею Грудинину 21 год. Он из города Благовещенска. Та знаете, с чем Путину при всем этом пощастило особливо? Мы расскажем, и с народом ему пощастило. Бо в будь-якій іншій країні світу президент був би помножений на нуль всього за одну таку фразу. Скажите мне, что случилось с подлодкой? Она утонула. И бы разом с дурной усмешкой крутили перед выборами на всех телеканалах, а эксперты, крім провальної рятувальної операції, аналізували б і ці кадри, де Путін вирішив навідатися додому до родичів загиблих. Первый, с кем встретился президент, Ирина Лячина, жена капитана погибшей подводной лодки. Путин пришел к ней домой. Здавалося б, нічого незвичайного, але ви просто оцініть інтер'єр. Брудний обшарпаний під'їзд, бідна квартира. Саме тут у сміх державі жив не будь-хто, а капітан одного із найсучасніших підводних човнів флоту. Кремлевская камера, привыкшая снимать золото Андреевского зала, идет вслед за ними вдоль страшной обшарпанной стены подъезда, в которой жил капитан самого современного атомного крейсера нашей страны. Десь у Сполучених Штатах він був би мільйонером, але тільки не в Росії, де велич свідомо будується на якихось вигаданих і нематеріальних речах. Именно патріотизм в основі особой флотской культури вызывает у нашего народа неизменное восхищение военными моряками. Гордость за наш неустрашимый военно-морской флот, их блестящая выучка, верность долгу и родине во многом определили великую судьбу России. И правильно, не жили добре, нема чого и починать. Главное, голосніше плескать в долоні під час порожньої бравади на парадах. И під час фразочок из серии «Батьківщина тебе не забуде, синок». Благодарю личный состав военно-морского флота России за безупречное выполнение стоящих перед вами задач. За безупречную преданность отчизне. Хоча чого це ми справді ж не забуваємо. Ось і через багато років після загибелі відданих батьківщині підводників Курська федеральні канали вирішили зняти про них документальний фільм. І вгадайте з одного разу, якими були головні посили у цьому творінні. Може, народу нарешті розповіли про зраду? Чи про брехню Кремля під час рятувальної операції? Та якби не так, лохів нема. Обнаружили ми спочатку не її. По стукам і по некоторим другим візуальним елементам обнаружили другу лодку. Не нашу, яка теж пострадала по стукам. А потім вже обнаружили Курск. Це я говорю. Впервые. Это сигнал СОС, передаваемый автоматом. На наших подводных лодках этого нет. Просто на кістках моряків було зручно ще раз танцювати у контексті свіжого протистояння з НАТО. Мировых аналогов это оружие не имело, поэтому учения вызывали повышенный интерес НАТО. Надводный был разведывательный корабль и самолеты были. Три натовские подводные лодки работали в этот время в Баренцевом море. Три. Это много. Это очень опасно. Мое на сегодняшний день глубокое убеждение, что это было столкновение с иностранной подводной лодкой. Как первопричина
дальнейшего развития трагедии. Тобто не Путін моряків вбив, а підлий та підступний Захід. Почекайте, ці шизики ще й листа капітана Колєснікова з часом відфотошоплять. Може, ще й візитку Яроша знайдуть. І ми не здивуємося, якщо сім'ї загиблих, які, звичайно, знали правду, зараз дивилися фільм від каналу «Росія» з відкритими ротами. А їхні діти ще й до армії підуть записуватись, щоб типа помститись Альянсу за тата. Ну а Путін, дивлячись на такі метаморфози, сидітиме в бункері і посміхатиметься. Ото з народом пощастило. Вони ж не просто мовчать і кивають, а ще й дякують годувальнику. А отже, під час наступної трагедії на флоті обкатану схему ніщо не завадить повторити.